Дивіться у випуску. Маршрутка влетіла в дерево. 12 людей постраждали. До нас звернулися 11 потерпілих. Одну поки що потерпілу ми госпіталізували до неврологічного відділення. Лається та піднімає руку на дітей. Викладачку танців звинувачують у неадекватній поведінці. Руководитель почала драку при дітях. Я вважаю таке поведіння недопустимим. Пам'ятник хрестителю Русі у місті готується до відкриття монумента Володимира Великого. Ми не можемо недооцінити велику роль нашого святого рівноапостола князя Володимира. Подробиці новин далі. Ну, вітання усім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Врізався у дерево. 12 людей постраждали. У Тернівському районі водієві маршрутки стало зле. Він втратив свідомість та виїхав на узбіччя. Від зіткнення з перешкодою передню частину мікроавтобуса зім'яло, а двері були заблоковано. Постраждалих пасажирів та водія забрали до лікарні. Всі відбулися легкими ушкодженнями, окрім однієї пасажирки. Жінки струс головного мозку та закрита черепно-мозкова травма. На місці аварії побував Олег Ярмолінський та дізнався подробиці події. Сильний кашель, удар колесом об бордюр, потужне зіткнення з деревом. Саме так описують події пасажири 230-ї маршрутки. Люди кажуть, не одразу зрозуміли, що сталося. Виходити з мікроавтобуса довелося через задні двері та бокове скло. Їхали ми з дівчиною, тисячку сіли на ту маршрутку. Я так відвлекався на дівчинку, з дівчинкою сиділа, розмовляла, потім бачили сильний толчок, на бордюри залетіли. Ага, потім удар. За словами свідків, водій маршрутки почав сильно кашляти, а потім начебто втратив свідомість. Саме це, ймовірно, і стало причиною аварії. На місце події приїхали декілька карет швидкої допомоги та поліцейські. До 8-ї міськлікарні забрали 10 пасажирів та водія маршрутки. Ще одна людина згодом звернулася до тисячки. До нас звернулися 11 потерпілих. Одну поки що потерпілу ми госпіталізували до неврологічного відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Всі поки що йдуть амбулаторно, дообстежуються, тяжких травм не було. Провели освідчення водія на стан алкогольного сп'яніння, відповідь негативна, водій не п'яний. Найбільше за інших постраждала Наталя. Поки що вона єдина, кого не відпустили додому одразу. Жінка жаліється на сильне запаморочення. Вона їхала просто позаду водія та бачила все на власні очі. Каже, Керманич дійсно дуже підозріло закашляв, а потім удар і все як у тумані. Я сиділа вже ззаді нього. Я просто слышала кашель. Ненормальний кашель. От і все. Потім крики маршрутки і все. Задні пасажири, вони відкрили двері. В маршрутке сзади, потому что бок мне не было возможности открыть. Водитель не сразу вибрався. У компанії перевізнику кажуть, будуть проводити службову перевірку, аби встановити, що могло стати причиною аварії. Представник підприємства стверджує, що водій досвідчений та вранці проходив медичний огляд перед виїздом на маршрут. Обов'язково буде проведена перевірка. Будемо перевіряти безпеку дорожнього руху. Не нарушив водій, не нарушив правила дорожнього руху. Далі воно покаже, що воно слідство, ми не можемо заключення дати, що, що воно случилося там. Вже слідство, виводи буде слідчий відділ робити. Проходить перевірку на технічний стан медичний, огляд, все справді, все нормально. Все. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом аварії. У разі доведення вини водія йому загрожуватиме до 3 років за ґратами з позбавленням права керування автомобілем на такий же термін. Сьогодні раніше у Тернівському районі сталася дорожня транспортна пригода, в якій постраждало 12 осіб. А саме водій маршрутного таксі, не впоравшись з керуванням, допустив наїзд на дерево, в результаті якого постраждало 11 пасажирів та безпосередньо водій даного транспортного засобу. За вказаним фактом слідчими було розпочати кримінальне провадження, передбачене статтею 286 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються усі обставини справи.
Правоохоронці вилучили мікроавтобус для проведення експертизи, аби встановити, чи були порушення в експлуатації транспортного засобу. Нагадаю, у квітні 2018-го біля Криворізької міськради сталася гучна аварія за участі маршрутки, в якій загинуло 11 людей. Тоді поліцейські оголосили масштабні рейди серед перевізників і лише за перші три дні акції виявили майже 150 порушень. Олег Ярмолінський, Віталій Кваша, Перший міський. Платити за опалення цілий рік в Україні з 2019-го планують розділяти платіжки за тепло на дві частини. Окрім звичного змінного тарифу, який оплачується тільки в опалювальний сезон, ще буде абонентська плата. Останню нараховуватимуть увесь рік, навіть влітку. Розмір абонплати залежить від економіки конкретного підприємства. Витрат на енергоресурси, утримання інфраструктури, зарплат тощо. Втім, на думку експертів, запровадження абонентської плати за тепло може відтермінуватися, адже наразі методика її розрахунку є незрозумілою для більшості підприємств. Вони настільки заплутані, що дуже важко зрозуміти, скільки і хто буде платити. Фактично, держава, не створивши правил, намагається уникнути своєї відповідальності за створення інституційних нормативних передумов до того, щоб цей ринок запрацював. І віддає всі свої повноваження на місця. Шкодити довкіллю дорого. В Україні до кінця року можуть підвищити тарифи за забруднення природного середовища. Про це заявив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Голова відомства наголосив, що відповідний законопроект вже пройшов обговорення у профільному парламентському комітеті. Тож можна очікувати, що найближчим часом документ винесуть на голосування до Верховної Ради. Також міністр екології анонсував новий законопроект щодо створення державної природоохоронної служби. Остання буде займатися екологічними інспекціями та об'єднає в собі всі контролюючі функції міністерства та інших відомств. Моя позиція є така, що дублюючи центральні органи виконавчої влади, яких є приблизно 8 чи 9, які покликані захищати довкілля і захищати навколишнє середовище, повинні бути консолідовані в один орган. Цей орган повинен бути дієвий, він повинен мати високі заробітні плати, він повинен мати нових людей, виключно на конкурсній основі запрошуватись на роботу нові люди. Лається та піднімає руку на дітей. Містяни стали свідками дивного спілкування керівника танцювального колективу «Браво» зі своїми підопічними. За словами очевидців, жінка під час фотосесії малечі в парку Мершавцева відштовхнула хлопчика та почала на нього нецензурно сваритися. А спроба містян заступитись взагалі закінчилась бійкою. Розшукала свідків та цього горе-керівника Олена Трунова. Так закінчила спроба небайдужої жінки заступитись за хлопця, якого, за її словами, керівник танцювального колективу облаяла нецензурною лексикою та ще й відштовхнула. Як зазначив свідок, вона намагалась сфотографувати обличчя невихованого керівника. Як результат, отримала удар в живіт ногою. Обличчя жінка приховує, бо боїться помсти. Один мальчик не вовремя підбросив краску. И руководитель сзади подошла, сильно толкнула его за плечо, вытолкнула из круга, где дети, словами «пошел вон отсюда». Я хотела сделать эту фотографию и обратиться к руководителю Дворца культуры «Северный». Но так как руководитель начала драку при детях, я считаю такое поведение недопустимым. Аби розібратись у ситуації, рушаємо до Палацу культури «Північний». З'ясували, що ця особа Ікс, яка так відзначилась у парку, Ніколь Данилова. Жінка викладає танці вже аж 25 років. Хоч на місці викладачку не застали, проте вдалося з нею зв'язатись по телефону. Вона дралась. Вона полезла драться, вона лезла з телефоном, вона орала, вона матюкалась, вона... Це був такий ужас, розумієте? Тобто 80 дітей, заряджених на зйомку, літає дрон, три камери. Ви можете собі представити, хто на неї буде обращати увагу, якщо всі працюють? А у чоловіка плохо, просто плохий день, на антидепресивах, я не знаю. Це больна така товста жінка, у якої не все з головою в порядку.
У Тернівській райраді про керівника колективу «Браво» відгукуються лише позитивно. Запевняють, вона робить значний внесок у розвиток культури району. І ніколи скарг на жінку не надходило. Ніколь Данилова є керівником зразкового колективу естрадного танцю «Браво» Палацу культури. На даний момент першотравневий. Працює багато років на цій посаді. Ну, ми звикли оцінювати роботу по тим результатам, який показує колектив. То колектив є частим учасником районних заходів, міських, є переможцем багатьох фестивалів різних рівнів. Та якщо слова свідків правда, наслідки можуть бути жахливими, впевнені психологи. Таке поведіння педагога, да, или руководителя кружка, оно влияет на уровень, в принципе, мотивации, на качество мотивации ребенка заниматься подобным, да, вот каким-то увлечением, влияет на уровень тревожности ребенка и влияет, в принципе, на его ну, понимание, для чего это и насколько мир взрослых он безопасен. Чи дійсно керівник танцювального колективу лаялась на дитину та навіть штовхнула? Залишається загадкою. Та факт побиття видно на відео. І, до речі, у телефонній розмові жінка-педагог – не найприємніший співрозмовник. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський. Тримають у страху весь двір. У Довгинцівському районі містяни скаржаться, що безпритульні чотирилапі регулярно нападають на людей. Покусані руки та ноги, розірваний одяг, попсовані нерви. Саме таку ласку отримують жителі будинку від начебто дружелюбних собак. Говорять, діти бояться гратися на майданчику, мами з малюками виходити на прогулянку, а люди похилого віку взагалі плачуть. Як мешканці уживаються з тваринами, дізнавалася наша знімальна група. Ужас один, ну это псарня. Теперь сегодня еще приблудилась новая. Вот сейчас у подъезда закрыто, там сидит, как чокнутая. Как же я пойду? И я летела со страху, не зная это только. Когда нашла, подъезд был этот приоткрыт, я только влетела, вся эта шайка. Я успела за собой захлопнуть, а назад стояла, плакала в подъезде. Люди бідкаються, собаки ночують у під'їздах, вдень сплять на лавках. Покою від них немає ніде. Чи просто йтимеш вулицею, чи підніматимешся додому, схоплять скрізь. Покусані діти, люди похилого віку, мами з малюками. Говорять, страшно навіть просто вийти на вулицю, не кажучи вже про те, аби прогулятись двором. Уже несколько лет они обитают на нашем дворе. Я, когда боюсь, иду, бросаю так косточку или что-то брошу. Нападали, своими глазами видела, как вот эта собака нападала. Через мусорник шел пожилой мужчина, она его схватила, укусила, он поднял штанину, кровь текла. Потом парень на следующий день шел, схватила его. Щодня Катерина з острахом виходить разом з малюком на вулицю. Ніколи не вгадаєш, коли нападе якийсь із собак. Жінка говорить, настільки вже втомилася, що готова навіть заплатити гроші, щоб хвостатих вивезли. Адже ображати чотирилапих не збирається, але й миритися з ситуацією не готова. Турбує той факт, що в останнє час бабулька, яка прикормила собак во двор, прикормила ще от собаку зі щенком, яка доволі агресивно реагує на людей. Мама захищає свого дитину і, як би, от, виходя зі своїм дитином, не дуже хочеться бути покусаною. Ну і кількість собак, яких, ну, хотілося б, хоча б, щоб простерилізували, або кудись вивезли, в кращому випадку. Ну, хоча б так, щоб вони не плодились кожне півгода. Галина Михайлівна часто підгодовує собак. Від цього жителі взагалі не в захваті. Адже тепер всі чотирилапі збігаються до них на подвір'я, бо знають, де їх краще за все нагодують. Мешканці двору говорять, що нині безхатніх собак тут не злічити. Не тільки я, всі до мусорника носять, у кого що є. Ось о, дивіться, я йду з магазину, коло крайньої лавочки покинулося, хтось іду, кидають, а там діти гуляють. Я їх забрала, думаю, пойду в квартиру і тиму кину коло мусорника. Безпритульні тварини, які позбавлені піклування людини, змушені тинятися вулицями міста та якось виживати. Серед них є дуже агресивні. Саме на таких і скаржаться жителі міста. З 2009 року існує положення про правила поводження як з домашніми тваринами, так і з безпритульними. Останні підлягають відлову, проте лише за певних умов.
Тобто вказане положення, воно забороняє самостійний вилов фізичними, юридичними особами тварин, але є одне виключення. Якщо тварини, вони виявляють агресію і необхідне швидке реагування, то в такому випадку можливий вилов фізичними особами, юридичними особами самостійно. Це закріплено в самому положенні. Я б радила мешканцям звертатися офіційно до районної або до міської ради з відповідними заявами. Тобто ця заява, вона має бути належним чином зареєстрована у канцелярії з питань відлову цих тварин. Нагадаю, що це вже не перший випадок, коли собаки кидаються на людей. Так у Саксаганському, Покровському та Тернівському районах за один день було зафіксовано 3 випадки нападу хвостатих. Олена Кияшко, Віталій Кваша, Перший міський. Мільярд гривень на підтримку фермерів. Таку суму планує на наступний рік виділити Міністерство аграрної політики. Згідно із запропонованим урядом держбюджетом 2019 на підтримку агропромислового комплексу закладено майже 7 мільярдів гривень. З них мільярд передбачений на програму «Допомогу українському фермерству». На ці потреби в нинішньому році виплатили більш ніж 13 мільйонів гривень. За даними Мінагрополітики, на розгляді ще знаходяться заявки на отримані майже 17 мільйонів для фермерських господарств. У відомстві вже повідомили про перші результати держпідтримки. Ми маємо позитивні тенденції, які проявляються в тому, що створено 450 нових фермерських господарств. Створено 12 кооперативів молочного і один новий кооператив плодово-ягідного напрямку. Ми очікуємо пожвавлення використання цієї програми. Пам'ятник Хрестителю Русі. 27 вересня у місті планують урочисто відкрити монумент Володимира Великого на площі Олександра Поля. Зараз його підготовка дійшла до фінальної лінії. На місці активно працюють будівельники і незабаром їхня робота добіжить кінця. Раніше на площі Олександра Поля був пам'ятник Артему. Коли монумент знесли, місце пустувало. На четвертий рік нарешті розпочалася реконструкція. Колишню вулицю Мелешкіна перейменували на Володимира Великого. Тому символічно, що вона тепер починатиметься саме з пам'ятника князю Хрестителю Русі. Ми не можемо недооцінити велику роль нашого святого рівноапостола князя Володимира, який, по-перше, став прикладом для всіх нас. Ось також велике значення для нашої України, Київської Русі, є вибір рівнопосла князя Володимира з прийняттям християнства. Пам'ятник Володимиру Великому не тільки в Кривому Розі чи в Києві. Ці пам'ятники встановлюються в багатьох різних містах нашої України. Ось також не тільки в Україні, але й за кордоном. Нагадаю, у зв'язку із встановленням пам'ятника Володимира Великому площу Олександра Поля колишню Артема збирається перейменувати. Про це заявили на сайті Саксаганського виконкому. Провели нараду та підрахували кошторис. Міст біля шахти «Північна» хочуть відремонтувати. Співробітники Саксаганського райвиконкому планують для цього попросити промислові підприємства. Після виходу репортажу на Першому міському чиновники провели робочу нараду для вирішення питання щодо ремонту об'єкта. Нині вже підрахований кошторис запланованих робіт та надіслані листи підприємствам з проханням посприяти вирішенні цієї проблеми. Нагадаю, через міст біля шахти «Північна» ходять діти до школи. Об'єкт напівзруйнований, тому це небезпечно для життя людей. Відзначу, сам міст не знаходиться на балансі в жодної організації. Отримавши відповідь від виконкому Саксаганської районної ради, упевнились, що аварійний міст у районі шахта «Північна» не знаходиться на сьогоднішній день на балансі жодного підприємства району та комунальної власності міста. З цього приводу було організовано робочу нараду з представниками промислових підприємств стосовно подальшого ремонту мосту. Сторіччя від дня народження Василя Сухомлинського. Цю круглу дату відзначили у Криворізькому державному педагогічному університеті. Студенти другого курсу математичного факультету розповідали про життя і творчість видатного педагога. Відкривали невідомі факти з його життя, цитували уривки з педагогічних праць. Також зачитували поезії Василя Сухомлинського. Цю подію також приурочили до Дня бібліотеки, який святкують 30 вересня. Студенти другого
курсу, тільки почали вивчати курс загальної педагогіки. І коли ми їм запропонували провести цей захід, студенти активно долучилися до цього заходу, і тому силами самих студентів ми проводимо цей захід. Це їх, скажімо так, постать Василя Олександровича Сухомлинського їх дуже вразила, тому сьогодні доповіді будуть від студентів. Програли на виїзді. 22 вересня у Новотроїцькому відбувся 8-й тур чемпіонату України серед аматорів. На полі зустрілись футбольні клуби «Кривий Ріг» та «Таврія». Криворіжці розпочали гру активно. На перших же хвилинах м'яч потрапив у ворота суперників. Проте гравці «Таврії» доволі швидко зрівняли рахунок, а протягом решти часу тримали лідерство. Результат матчу 3-1 на користь господарів поля. Відзначу, після цього поєдинку «Таврія» закріпилась на лідерській позиції у турнірній таблиці та має у своєму активі 22 бали, тоді як у Кривого Рогу їх лише 9. На якому місці опиниться наш футбольний клуб, залежить від того, як зіграють опоненти. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. До зустрічі!